Які там серіали, які там голівудські фільми? Друзі, те, що трапляється у футболі, не може передбачити ніхто. Як у матчі Шахтар-Барселона. В історичному, переможному для нас матчі. Чому я кажу історичному? Тому що, до речі, ви скажете, Шахтар вигравав вже там третій раз у Барси. Тільки вдумайтесь, третій раз. Навіть команди в Іспанії далеко не всі за всю свою історію вигравали так багато у Барселони. Так от, чому історичний? Тому що, по-перше, Шахтар вперше за всю історію, як я вважаю, переміг, по-перше, основний склад, по-друге, тоді, коли Барсі дійсно потрібно було брати 3 очка, і Шахтар виграв по грі. Навіть за статистикою, по гольовим моментам, по ударам по воротах, Шахтар був навіть краще. Саме за це ми любимо футбол і кайфуємо, коли наші команди виграють у топів. І ми там жаліємо і скажемо, що у нас немає нормальних гравців, тренерів, а ми просто виходимо на міжнародній арені і Барселону. Пишіть у коментарях, кого ви можете відзначити в цьому матчі. Я би хотів відзначити Ракицького. Це просто маестро, який він роздавав паси. В його там 49 років, чи скільки йому, то, як він боровся у захисті, і взагалі. Хочеться відмітити всю команду, за рахунок чого ми перемогли, за рахунок того, що ми пресингували і ще раз пресингували. Ми не давали Барсі створити нічого. Барселона виявилася не готовою до такого Шахтаря. У них не було ніякої фантазії, екстраординарних якихось дій, щоб скривати захисну ланку Шахтаря. Шахтар, було видно, дуже добре налаштувався, підготувався до цього матчу, не дав створити Барсі нічого. Більш того, ще й вибігав дуже небезпечні атаки, де й забив свій м'яч. Знаєте, коли Шахтар грає в такий футбол, то хочеться дивитись хоч кожного дня такі матчі, навіть з Барсою, ти вже не будеш так хвилюватись за гірників, тому що вони грають і не дають створити нічого супернику. Ну, все. Піду бахну щось, водички, тому що я не вживаю, а ви там оберіть напій для себе. Напишіть, до речі, у коментарях, що це буде.